Дорожньо-транспортна пригода сталася 3 листопада близько 17:45 поблизу Золочева. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на поліцію Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Богдан, 25-річний житель Бродів, здійснив наїзд на велосипедиста 47-річного мешканця одного з сіл Золочівського району. Внаслідок ДТП чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. На строк – до 3 років, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Будьте обережні на дорогах.